Так, друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. І в попередньому відео ми з вами розглядали хол розпаковки для дому. Різні штучки домашнього декору, і я робила розпаковку. І зараз майже вже наступає листопад, і я вирішила, що хочу записати мої фаворити одягу, які я придбала собі взагалі на осінній період, і поділитися з вами своїми знахідками, тому що, до речі, скоро вже сезон знижок, і, можливо, щось з цього відео вам сподобається, і ви зможете потім придбати це дуже вигідно на селі. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, і давайте починати. Я хочу розпочати з одягу, і саме з українських брендів, тому що, на мою думку, українські бренди вже давно вийшли на рівень якості значно краще, ніж мас-маркет може запропонувати. Їх речі прекрасно носяться. Я сьогодні поділюсь з вами моїми найулюбленішими покупками у українських брендів. Якщо бренд має назву Otage або Otage, я не знаю, як точно правильно вимовляється, мені здається, це якась французька назва може бути. І це ось такий вкорочений кардиган з золотою фурнітурою. І виповнений він в принт-полоску. Він мені дуже-дуже нагадує естетику французького стилю. Та якщо ви колись, не знаю, слідкували за естетикою бренду Celine, вам могло б здати, що є такий, знаєте, натхненний вайб. Я його люблю поєднувати в образах оксамитовою такою спідничкою атласною чорного кольору, виглядає дуже-дуже ніжно і по-осінньому. Тому якщо ви любите кардиган, не знаєте, де взяти, я би порадила Otage. Прекрасно проявив себе в носці і, в принципі, в нього досить демократичні ціни. Посилання залишу в інфобоксі. Наступна моя знахідка – це темно-сині джинс від українського бренду Нога Студіо. Знаєте, чому я обрала саме їх? Мені надзвичайно подобається цей глибокий відтінок синього кольору. І вони такі досить подовжені, у них не обрізані края знизу, і вони мають таку структуру прямих джинсів, додають візуально зросту за рахунок високої посадки, в них дуже приємна якість. І я вже дуже-дуже давно очікую від цього бренду рубашку, але, на жаль, там якісь проблеми на виробництві, тому я хочу носити також ці джинси, як денім сет. Можливо, пізніше вам покажу її. Продовжить мій огляд, моя сукня-фаворит. Вона має надзвичайно красивий шоколадний відтінок. Та тут такий виріз на талії з боку. Я прикріплю відео або фото, як вона чудово виглядає. І тут дуже-дуже приємна на дотик тканина. Сукня Марсі подовжена. Я люблю її комбінувати з ковбойками та чорним класичним пальто. Тому якщо ви в пошуку просто якоїсь ідеальної сукні на осінньо-зимовий період, ви знаєте, що її можна знайти в Нога Студіо. Так, наступна моя знахідка. Це, як ви думаєте, що? Сподіваюсь, вам дуже добре видно. Правильно, це маніжка також з Нога Студіо. Я, до речі, придбала її там буквально за день до від'їзду вже з Києва, забігла до дівчат шоурум і закохалася в неї. Вона має досить таку красиву крупну в'язку, високе горло і такий мінімалістичний логотип знизу. А мені чому дуже імпонують маніжки, зараз вам розкажу історію. Я минулої осені придбала собі дуже-дуже красивий шарф помаранчевого кольору разом з шапкою. Але, на жаль, я придбала його в магазині Масмаркет, не пам'ятаю, мені здається, це був Резерт. І цей шарф почав дуже сильно линяти.
гроші на шарф від Acne Studio я ще тоді не заробляла. І мені дуже хотілося такий красивий, об'ємний шарф, але і в Zara вони лізуть, ці шарфи. І в мене потім просто все пальто було в цих мілких ниточках, я його ледве відчистила, то я не відчистила, я вже від нього позбулась, тому що ну там би навіть не знаю, що б там йому помогло, можливо, навіть і хімчистка не допомогла би. Тому на цей сезон ніяких шарфів, шарфи від Acne Studio і в принт грубої клітинки, вони вже трішки приїлися, мені здається, а маніжки – це вічна класика. І я коли її вдіваю під пальто, високе горло, пальто в мене має V-образний такий виріс, дуже-дуже красиво виглядає в стилі, ну, можливо, естетики Jill Sand. Хочете знайти класну альтернативу шарфам, дуже-дуже рекомендую звернути увагу. Светр молочного відтінку з високим горлом, він такий оверсайз. Я просто в ньому себе почуваю, ніби я на себе теплу ковдру вдіваю, знаєте. Це також український бренд, називається він Vivi Clothes. Вони просто надзвичайно приємні на дотик, класно носять. Він же в мене неодноразово пережив прання, і йому взагалі нічого, він не сідає, в нього немає катишок. І якщо ви любите пастельні відтінки, то я рекомендую звернутися до них на сторінку та замовити собі, тому що також ціни в них надзвичайно приємні. Якість відповідає абсолютно своїй вартості. Ну що, переходимо до брендів мас-марк. Максимально надзвичайна для мене річ – це ось такі брюки з принтом під зміїну шкіру. І вони збоку мають такі розрізи. Я, до речі, їх ще не разу не вдягала, тож навіть зберегла збірка. І це Бершка. Я їх придбала на сейлі, тому що я завжди такі, знаєте, трендові речі. Ніколи майже не беру по повній вартості, я завжди очікую сейл. Взагалі не шкода викинути там невелику частину свого бюджету на якісь небазові речі. Такі брюки я планую носити максимально з чим спокійним, тому що вони самі по собі дуже акцентні. І їх мені хочеться, знаєте, чимось заспокоїти. Тому будемо пробувати носити їх з чимось максимально базовим. Ну і під низ, я думаю, що я буду ковбойки вдівати і буду виглядати максимально в стилі вестерн. Тому що якщо ви шукаєте якийсь акцентний низ для свого гардеробу, Бершка – це найкращий варіант, куди можна зараз звернутися за такими трендовими, дорогими речами. За якість не ручаюсь, але ненадовго можна собі дозволити. І далі я хочу вам показати сумку від бренду Юзефія. Це такий досить, я би сказала, останнім часом популярний бренд серед middle сегменту. І мені дуже-дуже сильно імпонують їхні сумки. І ця красуня, така коричневого, я би сказала, кольору, з такими збоку китицями. Мені подобається дуже її ручка з плетінням. Ця сумка від бренду Юзефі, так, я вам зараз розкажу, як її придбала. Оскільки я працюю в одному класному українському IT-проєкті, це ресейл-платформа, яка займається перепродажем речей люкс-сегменту, там, де можна вигідно купити і продати свої люкс-позиції, там, одягу, взуття, аксесуарів, сумок і тому подібне. І до нас зайшла ця красуня. Я просто коли її побачила, я не змогла втриматись, тому я не перша власниця даної речі, але вона мені надзвичайне задоволення приносить. Я просто її використовую в безлічі своїх образів. Вона має класну таку форму збоку, вона як трикутник виглядає. В неї ще є такий довгий плечовий ремінь, вона дуже функціональна та вмістка. Мене сюди і камери влізає, і окуляри, ключі, картки, тобто просто клас і якість. Я вже цю сумку ношу просто всю осінь, в неї така м'яка шкіра, і я впевнена, що вона мені ще прослужить дуже-дуже довго, і оскільки я ще й надала друге життя, sustainable fashion, як ви розумієте, тому, як
якщо ви хочете собі придбати класну інвестицію в гардероб, а це є до них дуже сумки, там окуляри, ремені, завітайте до нас на платформу, можливо, ви щось знайдете для себе за більш вигідну ціну. Тому так, такі фаворити, якщо вам сподобалось, дайте знати. Всі посилання на речі залишу в описі до цього відео. Якщо вам щось сподобалось, переходьте, купляйте, обирайте українське, якість класна. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі в наступних відео.